Вечір добрий. Ми розпочинаємо інформаційний тиждень. За подіями понеділка стежили мої колеги, тож їм слово. У Вінниці попрощались з загиблими льотчиками. А Воська на колесах. Сьогодні вінничани провели в останню путь двох льотчиків, які загинули 14 липня в літаку Ан-26. Нагадаємо, його збили терористи на Луганщині. Шістьом членам екіпажу вдалося врятувати. Два пілоти загинули. Забрати їхні тіла увесь цей час рідні не могли, оскільки літак впав на контрольовану бойовиками територію. Лише за 2 місяці матері командира екіпажу вдалося туди потрапити. Подробиці у матеріалі Оксани Святенко. У Вінниці знов прощались з героями. Два льотчики – 34-річний Дмитро Майборода та 36-річний Дмитро Шкарбун – загинули під час виконання бойових завдань. 14 липня в районі міста Краснодон на Луганщині їхній літак збили терористи. Десантникам, які були в окруженні в Луганській області, в Луганському аеропорту, бросали грузи, ну, продовольствие, воду. Получилось так, що даний самоліт Ан-26 номер 19 був збит ракетою. На борту Ан-26 було 8 членів екіпажу. Шістьом вдалося врятуватись. Двом Дмитрам, командиру та правому пілоту – ні. Літак розбився. Чоловіків поряд з його уламками поховали місцеві жителі. 2 місяці рідні не могли потрапити на їхні могили. Тіла не могли забрати, тому що знаходились тіла на окупованій території. Туди наші війська не могли добратися. Потрібно було чекати якогось перемир'я чи кінця бойових дій. Але для матері Дмитра Майбороди то надто довго. Сама поїхала на окуповану бойовиками територію. Останки загиблих льотчиків привезла додому в сумці. Коли мені запитували, що ти везеш, і казали, покажи нам. Вони казали, ти маєш матір. Да, я матір, це мої діти. 2 тижні рідні чекали на результати ДНК-експертизи. Підтвердилось найстрашніше. Та обидві дружини все ще у смерть чоловіків не вірять. Переконані, вони живі і знаходяться в полоні. Не можуть змиритись із втратою і товариші по службі. Діма Майборода, він, несмотря на те, що він по професії, воєнській професії, він не був льотчиком. От, він, ну, стремлення літати, воно, мабуть, було превыше всего, поэтому закончив гражданский институт гражданской авиации, он получил удостоверение летчика, пилота. Вообще он человек был очень оптимистически настроенный, всегда веселый, в общем, в любой компании, где он появлялся, всегда был смех и радость. А Дима Шкарбун, он по профессии свой летчик. Очень переживал, когда они летают, потому что, ну, не всем удавалось это вот. Но он допускался, он был летчик 3-го класса, хороший парень, оптимист, жизнерадостный, как специалист тоже хороший. Когда вот стояла задача выполнять полет именно в том районе, никто и никогда не говорил, что не хочу, не могу. Они с пониманием относились к делу, выполнили эту задачу. Ну, видите, чем оно все закончилось, конечно. Жаль ребят. Попрощатись із льотчиками в будинок офіцерів прийшли сотні людей. І не лише ті, хто знав їх особисто. Как для матери и для всех, я вот специально это по соседку отношусь. Ну, здесь люди отзывчивые, видно, как они это пришли, столько народу, все. Ну, родителям это боль. Мне, я не родитель его, а мне больно. Поховали героїчних льотчиків майора Дмитра Майбороду та Дмитра Шкарбуна на Алеї Слави центрального кладовища. Скупитись без проблем тепер можуть люди з особливими потребами в одному з гіпермаркетів міста. Для зручності своїх клієнтів тут придбали спеціальні таці для товарів. Вони легко кріпляться та досить маневрені. Щоправда, підходять лише до сучасних інвалідних візків. Модернізувати кріплення в магазині пообіцяли найближчим часом. За тим, як випробовували таці для товарів, спостерігала Ірина Дідух. Андрій Щербацький на візку вже 5-й рік. Говорить, травма не перепона для активного життя. Все звик робити самотужки. Та й нині підприємці ставляться з розумінням до особливих потреб візочників. Один з гіпермаркетів міста навіть закупив спеціальні таці для покупок. Візок дуже легкий в застосуванні. Завдяки одному руху руки можна його відсоєдинити, а також його приєднати.
От, візок великий, багато можна поставити сюди продуктів, речей деяких, особистих речей та потрібності. От, мобільний, ним легко керувати і дуже зручний він в користуванні. І не можна проїхати навіть по вузьких якихось таких от поворотах, розвернутися на місці. Раніше, зізнаються особливі покупці, походи за продуктами додавали чимало клопоту. Особливо, коли необхідно було придбати мілкі або ж габаритні речі. В ручну корзину все не вміщалось, та ще й колеса власного візка потрібно штовхати. Приходилося все на ногах своїх ложити, і часто було таке, що падали, і продукти відповідно розбивалися чи щось таке, і дуже було незручно. Звичайно ж, було прохання поставити кошики. Звернулися до адміністрації, що вони поставили кошики. На що вони відповіли, що кошики поставлять і закуплять спеціалізовані візки. Вартість однієї такої таці більше 4000 гривень. Везли їх з Німеччини. Щоправда, кріплення підходять лише до широких сучасних інвалідних візків. В торговельній мережі запевняють, недоліки технічні і їх швидко переобладнають під всі типи. Я постійно користуюся магазинами, і я вже дивлюся, якщо магазин недоступний або там є якісь незручності, я вже в нього не піду. Ну, це принципово, і, по-перше, це мені незручно. А якщо так, адміністрація йде на зустріч, то дуже добре. І це дуже удобно, ну, коли ти можеш сам виїхати, вибрати собі щось, на когось просити. І було б дуже класно, якщо в всіх магазинах от були такі візочки. Придбанням одних лише таць в магазині не обмежились. Розширили проїзд між касами, адже він був завузьким. Від будь-яких коментарів на цю тему в гіпермаркеті відмовились. Мовляв, роблять це не заради піару. Не на камеру розповіли. Наразі всі розуміють, людей з особливими потребами в Україні побільшало. Всьому виною неоголошена війна. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». А Вінницьке шляхове управління на завершальному етапі підготовки до зими. Цього року прибирати вулиці та тротуари міста буде 84 спецмашини. Для них вже розробили 6 маршрутів, кожен протяжністю 34 кілометри. Запаси відсіву та солі разом становитимуть понад 8 тисяч тонн. Зустрівшись з комунальниками, виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов наголосив на обов'язковому резерві протижеледних засобів і матеріалів. А з рахуванням угоди з сільськими радами, у нас є запас? В принципі, є, але ми там плануємо тільки чистити. Якщо там буде необхідність, були в деяких моментах, там особливо, де приходить наш міський транспорт, то я думаю, що там стане питання. Я зрозумів. То ми забезпечимо, якщо у нас буде 8 тисяч тонн ну, планових, то тут питань не буде. Крапку на цьому не ставимо. У другій частині випуску розповімо. Чому мітингували під обласною автоінспекцією? Бібліотечний ярмарок – допомога армії. Океан Ельзи – на бек-вокалі вінничани. Мітинг під стінами обласного управління ДАІ. Активісти дорожнього контролю вимагали звільнення з лав автоінспекції несумлінних інспекторів. В доказ привезли з собою компромат на них. Розмова на підвищених тонах тривала більше 4 годин. Активісти та інспектори ледь не посварилися. Чим все завершилось, розповім далі. Одна коаліція! З наклеєними номерними знаками та сигналами понад 70 автівок з активістами Вінницького дорожнього руху проїхались містом та зупинились біля обласного управління ДАІ. Приховання державного номерного знаку, тому що це є грубе порушення законодавства. Чим передбачено адміністративна відповідальність? Даним законодавством, нашим чином, не передбачено, що коли йде супровід, то вони можуть порушувати, їхати на червоне світло і пересікати сплошні суцільні лінії. До автоінспекції дорожній контроль приїхав з вимогами – працювати по закону та очистити свої лави від несумлінних працівників. З собою привезли телевізор і відеокомпромат на інспекторів. Серед активістів і Олена Затайдух. Запевняє, місяць тому стала жертвою байдужості стражів доріг. Вони, мовляв, не втрутились, коли на неї напали. Був удар в голову по камері, я впала на машину. Тобто, ну, картина, звісно, дуже страшна. І в цей же час інспектора, замість того, наприклад, коли цей Ковальський мене бив, вони не підбігли його забирати, наприклад, від мене. А коли вже була з нашої сторони самозахист був,
то вони почали, от мого чоловіка, от хлопці, от до них не лізьте, не трогайте. Активісти дорожнього контролю ледь не влаштували самосуд над інспектором, який був свідком побиття дівчини, попри те, що сьогодні у справі розбираються слідчі. Ви бачили, як Ковальський наніс удар дівчини? Подожди. Ні. Він не наніс удар дівчини. Я не сказав, що вони наносили удар. Я не бачу, як він її бив, тому що я стояв до неї спиною. Я не хочу, щоб це поліційно провчалося якийсь допит. Да. Ви маєте право просто прокоментувати ту ситуацію, що була там. Не треба нікому нічого пояснювати. Якщо буде збиратися прокуратура, то там буде давати пояснення. Олександр Єршов, заступник начальника департаменту ДАЄ України, у Вінниці інспектує роботу обласного управління. Каже, наразі взялись докорінно змінити систему контролю на дорогах. Але переконаний, активісти і професіонали повинні працювати разом. Я проти оцих провокаційних дій, які порой виникають під час тих чи інших зйомок. А якщо це дійсно ці порушення, які доводять інспектора, і вони будуть доведені за допомогою відеосйомок, нам буде легше працювати. Ми просто будемо позбавлятися таких інспекторів. А поки в облдаї розмовляли на підвищених тонах, дорогами міста курсували столичні екіпажі дорожнього контролю. Що виявили, пообіцяли розповісти вінницьким даївцям пізніше. А загалом активістів цікавило, як допомогти інспекції очистити свої лави. На будущее знімати, фіксувати, яке відео вам приносить, що ви цих уродів увольняли. Повірте мені, що будуть миттєво реагування, буде проведено службові розслідування і вжити заходи реагування до тих співробітників, які, будемо говорити, порушували свої функціональні обов'язки. Цього року за дискредитацію органів внутрішніх справ 17 працівників ДАІ звільнили. Павло Солоненко пообіцяв вжити заходів і до дорожнього контролю за порушення правил дорожнього руху під час протестного автопробігу. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Прибуток понад усе. З 10 перевірених магазинів у 4 неповнолітньому покупцеві продали не лише цигарки, а й слабоалкогольні напої. Такі результати рейду торговими закладами міста кримінальної міліції у справах дітей. Загалом їх правоохоронці влаштовують 2-3 рази на місяць. З початку року зафіксували більше сотні порушень норм закону. Здебільшого це продаж пива, алкогольних напоїв та тютюнових виробів неповнолітнім. За це передбачено покарання у вигляді штрафу в розмірі від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо буде в даному закладі пару таких порушень, значить засідання підприємців вирішує питання, щоб анулювати ліцензії на продаж слабоалкоголки і тютюнових виробів з даного магазину. А продавцям загрожує звільнення. Флешмоб «Читаюча Вінниця» та благодійним аукціоном місто відзначило Всеукраїнський день бібліотек. Під час акції волонтери збирали пожертви городян на потреби української армії. Тетяна Орлова знає деталі. Книжковий благодійний аукціон на Майдані Незалежності влаштували бібліотекарі, аби допомогти українським військовим. Так, у Вінниці відзначили Всеукраїнський день бібліотек. На продаж виставили 27 лотів – історичні, дитячі та сучасні книги. З молотка пішли навіть кілька раритетних видань. «Кобзар» 1961 року, збірник Івана Франка 1948 та поезії Йосифа Мандельштама «Самовидат». Для доброї справи, напевно, не шкода. Аби вони тільки допомогли, ця книжка. Якщо якась книжка, наприклад, спасе життя якійсь людині, то я думаю, що це не шкода. Продавали і браслети, іграшки, картини та сувеніри. Всі речі виготовили бібліотекарі, майстри і діти в гуртках. Їх у вінницьких бібліотеках працює півсотні. Всі мають це робити, всі повинні до цього долучитися, тому що це наша країна. «Читаюча Вінниця» – флешмоб, яким організатори привертали увагу містян до літератури. Студенти на Майдані Незалежності цитували перехожим уривки із книг. Це повинно бути бажанням у людини самої захотіти піти почитати, знайти літературу. Ви розумієте, зараз комп'ютери, вони трошки відбили від бібліотеки людей, тому що, кажуть, для чого ходити в бібліотеку, якщо можна відкрити комп'ютер і знайти якийсь матеріал для себе. Але бібліотеки, я знаю, може якось повинні ж знаходити щось, щоб зацікавлювати людей. Може дійсно якісь вечори літературні придумати. Вінницька бібліотечна система нараховує 17 читалень. Майже в усіх є безкоштовний Wi-Fi. Газетами та журналами забезпечені, кажуть бібліотекарі. А от із книгами проблеми. Їх відвідувачам не вистачає. Книжки сучасні. Поновляти асортимент завжди. Я думаю, дешевше ходити до бібліотеки, ніж купляти такі дорогі книжки зараз. Тільки книжки в руках я вбачаю.
А щось таке автоматичне, електронне, я, ну, може, мене застарілі погляди. Все одно я хочу книжку в руках держати. Мені більше подобається читати книжки, ну, реальні книжки, ніж електронні. У всіх країнах є бібліотеки. Такого не може бути, щоб не було. І вони якраз, я була в деяких країнах, бачила бібліотеки. Наприклад, я була в Швеції, я бачила в шведські бібліотеки. Це те, до чого ми зараз йдемо. Тобто бібліотека – це і книжки, це і інтернет, це періодика, це електронні книжки, це гурткова робота. Ну і ті ж самі виставки, які також є у нас. На відвідини бібліотек у людей не вистачає часу, кажуть вінничани. Одні створюють домашні читальні, інші користуються електронними варіантами. Найчастіші відвідувачі бібліотек – люди похилого віку та діти. 11-ту бібліотеку на вулиці Свердлова, знаєте, вона на сучасніша бібліотека. Я би дуже хотіла, щоб такі бібліотеки були всі. Для мене дуже важливим є, щоб був дизайн бібліотек. Якщо буде розроблений от той дизайн, який є в 11-й бібліотеці, і люди будуть бачити, де є бібліотеки, вони будуть туди приходити, це однозначно. І відповідно комп'ютеризація. У списках міських читалень нараховують 57 тисяч користувачів, а під час акції волонтери зібрали майже 1400 гривень. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». 20 років разом. Ювілейний тур українського рок-гурту «Океан Ельзи» нині триває країною. Другий концерт у неділю відбувся у Вінниці на міському стадіоні. Вже за кілька діб квитків у місті було не знайти днем з вогнем. Але на концерті побували бійці антитерористичної операції, які сьогодні лікуються у військовому шпиталі. Цьому посприяли активісти міськради. За їхньою ініціативою майже 50 солдатів привезли на стадіон, аби вживу почули хіти «Океану Ельзи». Пішли нам на зустріч організатори концерту, а отже міська рада виявила бажання, скажімо так, надати найкращі місця для наших воїнів, для наших героїв. І ось тільки що, я думаю, що ви бачили, що центральна віп-трибуна вся для наших героїв нашої України. Сам концерт почався з годинним запізненням, але воно було того варте. Три з лишнім години улюблених композицій – «Море драйву» та «Шаленої енергетики». На бек-вокалі Вакарчука був весь 25-тисячний стадіон. Глядачі 4 рази викликали музикантів на біс. Сам фронтмен відзначив особливу атмосферу концерту. Зізнався, що закохався у вінницьку публіку з першого погляду, а прощаючись сказав «до зустрічі» і пообіцяв, що все тільки починається. У мене наостанок неприємне повідомлення для жителів будинків по вулицях Дніпровська, Ольги Кобилянської, Івана Богуна, Тобілевича, Медової та Рябчинської. Завтра, 30 вересня, в цих будинках з 9 ранку до 17 години не буде електропостачання. Там ремонтуватимуть повітряні лінії електропередач. Ось так. Зустрінемось вже завтра. Завтра новий день і нові новини. Прогноз погоди попереду не пропустіть. Я ж бажаю вам гарного продовження дня. До побачення. 30 жовтня у Вінниці очікується мінлива хмарність, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 4-9 градусів тепла, вдень плюс 16, плюс 21.